Наше фізичне та ментальне здоров'я нерозривно пов'язані і взаємодіють одне з одним. Доглядати за цими обома аспектами здоров'я є необхідною умовою для досягнення загального благополуччя і якісного життя. Звернутися за ментальною підтримкою та порадою відтепер можна і до сімейного лікаря, якому можна буде розповісти про тривогу, порушення сну, відсутність апетиту та інші стани. В разі потреби лікар первинки зможе направити пацієнта до вузького спеціаліста. Якщо ми раніше почнемо лікувати будь-яку проблему і проблему з боку психічного, ментального здоров'я в тому числі, то успіх лікування буде більший. Саме тому дуже важливо, коли пацієнт звертається до сімейного лікаря, звертати увагу не тільки на соматичну патологію, а і на ментальне здоров'я пацієнта. І якщо є така необхідність, вчасно скерувати або до психолога, або до психіатра, коли вже потребується така більше глибока допомога пацієнту. Окрім того, в третьому одеському центрі первинної медико-санітарної допомоги працює психолог, який проводить не лише індивідуальні, а й групові заняття. І це дуже корисно для пацієнтів, які мають якісь проблеми з психічного здоров'я. Це дійсно їм допомагає. Особливо зараз, в умовах війни, така допомога потрібна майже кожному пацієнту. Стрес є поширеним фактором в нашому сучасному житті, і він може негативно впливати як на ментальне, так і на фізичне здоров'я. Якщо ви відчуваєте стресові симптоми або маєте проблеми з ментальним здоров'ям, важливо своєчасно звернутися до спеціалістів для отримання допомоги, наполягають лікарі.